У залі 36-ї школи Дніпра зібралися переможці минулих турнірів шкільних дебатів, аби позмагатися у суперфіналі. Інтелектуальна гра проходила у британському або парламентському форматі, де команди сторони уряду чи опозиції мають вибудовувати свою аргументацію у два рівні. При цьому учасниці й учасники мають виступити таким чином, щоб їхня думка була зрозуміла усім глядачам турніру. Тему дебатів присвятили Дню Соборності. Команди обговорювали шлях України у державотворенні. Для того, щоб придумати власну модель державотворення, ми не говоримо, що це погано, але для цього дійсно потрібно багато часу, якого, на жаль, в нас нема. Розвиток країни залежить від економіки. Україна не може переймати досвід інших країн, тому що немає належних природних ресурсів. Для дітей дуже важливо знати свою історію. Хтось її вже пройшов, хтось її пройшов швидко там за 2 роки цю соборність і забув, але на наш погляд ті діти, які дійсно хочуть розвиватися і які можуть стати в майбутньому якоюсь там певною елітою нашої країни чи просто гарними менеджерами на якихось посадах, вони мають знати свою історію. За 3 роки до міської програми розвитку дебатів долучилися більше 70 шкіл. У половині з них є факультативні гуртки, де з дітьми займаються викладачі, які пройшли спеціальні тренінги. Для участі у грі вік не має значення. На турнірах присутні учні з 5 по 11 клас. Це дійсно гарний спосіб розвинути навички публічного виступу. Я можу навчитися правильно аргументувати свою думку. Ну і, звичайно, це дає мені нові знайомства. На думку автора програми Олександра Купрієнка, дебати формують у дітей навички, необхідні у світі, що постійно змінюється. Це аналітичне мислення, критичне мислення, певні навики комунікації в команді, певні навики толерантності щодо опонентів. І це навик, як шукати та знаходити нову інформацію, тому що вона постійно нова, ти не можеш навчитися усьому. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.